Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталю, столиця сьогодні, ну цієї ночі фактично, бо атака почалася ще з вчорашнього вечора, зазнала нападу шахедів черговий. За даними ППО, все було збито, але не зовсім зрозуміло, звідки вони летіли. За даними, які мені довелося на ранок уже читати, це був північний і південно-східний напрям. Чи пролітали через зону вашої відповідальності ці мопеди? Цього разу нашу зону відповідальності не зачепили, але вочевидь було очікувано, що можуть піти і звідси. І саме в цьому, напевно, полягає нова тактика ворога, щоб розсередити зусилля нашої протиповітряної оборони, заплутати її. Але бачимо, що ця задумка їм не вдалася, виходячи з тих результатів, які маємо на ранок. У Києві так само погода зіпсувалася порівняно з вчорашньою. Вночі йшов дощ. А яка ситуація на Чорному морі? Штормить? Так, море штормить, і штормове попередження кількаденне. Тобто погода найближчим часом, зокрема на південному напрямку, буде погіршуватись, і поки що лагідного моря не передбачає. І це відчувається по стану корабельного угруповання ворога. Воно зменшено до 7 одиниць в Чорному морі. Одна одиниця ще залишається в Азовському для висвітлення надводної обстановки. В Чорному морі залишається на бойовому чергуванні один ракетоносій підводний. Це 4 ракети типу «Калібр», може бути готовими до використання. Тобто це фактично позначення присутності, позначення моменту сили, як кажуть моряки. Тобто це говорить про те, що ракетний удар імовірний, але не може бути такого масованого ракетного удару або готовності до якоїсь надзвичайної ракетної атаки. Скоріше за все, буде застосовано точкові удари і більше ставки наразі на авіацію, ніж на морські ракетоносії. Оскільки за аналізом минулих попередніх двох діб, ми бачимо, що ворог активізував на нашому південному напрямку, зокрема на Херсонщині, це в районі Береслава, активізував використання авіації і керованих авіаційних бомб. Двічі за минулу добу такі атаки були здійснені. І, до речі, є результати нашої роботи протиповітряної оборони. Ми їх можемо збивати. А оці керовані авіаційні бомби, наскільки я розумію, це порівняно новий вид застосування зброї росіянами? Він не дуже новий за походженням, але в історії цього повномасштабного вторгнення на нашій ділянці, так, вони розпочали для себе новий етап. Але і тут ми маємо певну протидію. Угу. Повертаючись до морської стихії, пані Наталю, мілітарний портал днями повідомив про те, що помітно використання Україною уже американських патрульних катерів «Дефіант 40», які Америка обіцяла поставити тоді, здається, якщо я не помиляюся, минулого червня було укладено цю угоду, і начебто їх уже помітили в Україні. Можете це підтвердити? Так, вони досить помітні, їх дійсно можна спостерігати в використанні в службі, зокрема на Дніпрі, вони виконують бойові завдання. Ну що ж, приємно. Наскільки я розумію з повідомлення мілітарного, то Америка, це були передані уже вживані катери, але будуються на наше замовлення і нові. Добре, тоді традиційне питання про Кінбурнську косу. Яка там ситуація і як на воєнну ситуацію на Кінбурнщині? Можна, напевно, і так сказати, впливає штормова погода в Чорному морі. Не тільки штормова погода, але й наша бойова робота вплинули досить потужно. Маємо результат 3 доби поспіль. Немає обстрілів в напрямку Дніпробузького лиману. Вочевидь, в них немає постачання можливості, немає можливості постачання боєприпасів після того, як було знищено там склад боєприпасів польовий. Немає можливості підтягувати туди і техніку, і навіть міномет. Мінометне озброєння, оскільки і наша бойова робота знищила бойові позиції, а штормова погода наразі не дозволяє пересування такого вільного, яке вони хотіли б собі дозволити. Тому працюємо разом із силами природи і продовжуємо вивільняти наші території.
Пані Наталю, за даними Генштабу, якщо подивитися на карту бойових дій, то туди вище по карті на східному угрупуванні кількість штурмових атак росіян на наші позиції, вона зменшується. Кількість обстрілів, на жаль, не зменшується, мінометних чи артилерійських, але кількість штурмів помітно падає. А що можна сказати про динаміку бойових позицій на півдні в зоні вашої відповідальності? Як би ви її схарактеризували? В нас теж відчувається певне зниження активності. Наша бойова робота по зачищенню той самої 20-30-кілометрової смуги на різних ділянках, вона різна, лівого берега. Бойова робота продовжується і вона має результати. Оскільки, наприклад, попередні тижні обстріли Херсонщини фіксувалися на рівні 190 обстрілів за добу. Наразі ми фіксуємо зниження аж до 20, як за попередню добу, наприклад, але там трошки допомагала нам і погода. Тим не менш, за цілу ніч, наприклад, ворог намагався наверстати це, виправити цю ситуацію, і досить потужно було обстріляно і Херсонський, і Береславський напрямок. Але кількість обстрілів все ж таки зменшилась. Наразі ми фіксуємо 50-60 обстрілів, і це говорить і про те, що логістика підірвана досить суттєво. Вони втратили багато складів і не мають можливості підтягувати нове боєпостачання. Також вони втратили досить багато установок, як артилерійських, так і реактивних систем залпового вогню, і не мають можливості використовувати зараз їх так близько, наскільки раніше могли розташовувати. Сьогодні вночі, зокрема, знов-таки активізувалась авіація, я вже згадувала про цей момент, і їх атаки минулої доби протирадіолокаційними ракетами Х-31 по Херсонщині говорять про те, що вони планують і далі застосовувати авіацію і дуже побоюються нашої протиповітряної оборони. Не знаю, чого побоюватись. Дякую, пані Наталю, за те, що знайшли можливість зранку так долучитися до нашого ефіру. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку.